Вітаю! Час новин. У студії працює Ольга Хорошко. Собаки покусали двох жінок у Черкасах сьогодні о 12-й годині дня. Про це повідомила речниця патрульної поліції Зоя Вовк. Прибувши на місце події, правоохоронці виявили жінок із ушкодженнями кінцівками та ранами на голові. Потерпілих госпіталізували до лікарні. Також на місці події було виявлено двох потерпілих жінок 1948 року народження та 1957-го з великою кількістю рваних ран на руках, ногах і голові. На місце події викликали бригаду медиків, які госпіталізували потерпілих до 3-ї міської лікарні. Ще до приїзду патрульних поліцейських собак власними зусиллями вдалося замкнути на подвір'я сусідам потерпілих. Зараз матеріалами справи займається Черкаський відділ поліції. 47 осіб загинуло на водних об'єктах Черкащини від початку року, повідомляє фахівець агітаційного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій Черкаської області Інна Долбіна. Основною причиною смерті на воді вона називає порушення правил безпеки. Нагадати про них відпочивальникам рятувальники вирушили на Смілянський центральний пляж. Тетяна Рева із подробицями далі. До пошуково-водолазної групи надходить повідомлення – на воді тоне людина. На порятунок вирушають водолази. Людину без свідомості витягують на берег. Так відбувається тренування пошуково-водолазної групи. Начальник пошуково-водолазної групи Віктор Терновцев показує, як необхідно надавати першу медичну допомогу. Похлопуємо, видаляємо залишки води. Зверніть увагу, щоб органи дихання не згибалися, були рівними. Голова повинна бути закинута назад, щось підкласти. Робимо від 4 до 5 натискань. Закриваємо ніс, робимо вдох і так до появи ознак життя. За 10 років на Смілянському пляжі таким методом було реанімовано 6 осіб. Причина одна. Люди поголовно не вміють плавати. Люди всі до одного не вміють плавати. Особливо я звертаю увагу на дітей до 12 років. Не вміють плавати. Статистичні дані по загиблим на водоймах на сьогоднішній день вже 47 людей. 27 людей врятовано. Тому в кожному місті, в кожному підрозділі нашими представниками управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводяться такі інформаційно-роз'яснювальні роботи, рейди. Березим треба бути на воді. Це єдина порада. Зараз 3 дитини зі мною. За кожним уважно слідкуємо. Тим часом інспектор Держслужби з надзвичайних ситуацій Ірина Лисенко проводить роз'яснювальну роботу з відпочивальниками. Давай познайомимося. Я Іра. Я працюю пожежником. Розповідаю людям, яка небезпека чатує в літній період дітей на воді. Знаєш, що таке судома? Щось таке пригадую. Що треба робити, коли треба судоми? Це я не знаю. Треба швиденько покликати на допомогу. Тата або мама, або хтось з тобою прийшов. Глибоко не можна запливати. Я це знаю. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, основними причинами смертності на воді є купання в нетверезому стані в необладнаних місцях. Загалом 59 пригод, які трапились на воді, це пригоди, які все ж трапляються через порушення правил безпеки під час відпочинку біля водойм. Тетяна Рева, Томас Горозія, новини. 18 серпня – Всесвітній день безпритульних тварин. Його відзначають у 50 країнах світу. У Черкасах 8 років діє комунальний притулок для тварин, де чотирилапих лікують та соціалізують. Більше розкаже Юлія Норовкова. Комунальний притулок для тварин. 3 дні тому сюди потрапив ось цей пес. Ось ця собака. Вона в городі, в місті подралася з другими собаками. Вона була порвана. Поступив дзвінок, визнана наша служба. Кінолога відловили її, привезли сюди і їй тут надається лікування. Хазяїн Ненсі нині за кордоном. Безпритульну собаку місяць тому збила машина, а тварина перенесла операцію. Додому її ніхто не забирає, тож Ненсі залишається мешканкою притулку. Є великі прогалини в законодавстві, то що, на мою думку, потрібно жорстоко відноситися до таких так званих хазяїв, вводити якісь установчі документи на собаку, там, ліцензію, паспорт, і щоб вони проходили
наприклад, щорічно контроль на прививку, на поводження з тваринами. Нині у притулку живе 200 собак. Вони потрапляють сюди так. Містяни телефонують на гарячу лінію, служба відлову забирає тварину і привозить до притулку. Далі її оглядає ветеринар. Робимо обробки і ставимо на карантин. Дві неділі собачка проходить карантин, прививки, щеплення проводяться профілактичні. У Черкасах притулок діє 8 років. Є дана програма, згідно якої виділяються кошти з бюджету. На цей рік розрахована 832 тисячі. 599 тисяч виставлено на сьогоднішній момент. З 22 числа об'явлено тендер на закупівлю кормів. На даний момент працівників по штату положено 4, але зараз 3 працівника, плюс ветврач, який оказує медицинський огляд. Також до притулку приходять волонтери. Вони допомагають доглядати за його мешканцями. Приюти та дуже хорошо. Притулок – це дуже добре. Не кожне місто може дозволити собі похвалитися цим. Але притулок – це наслідок. Головна проблема – це безкарність власників, бо вони не бачать різниці між домашніми котиками і песиками, і тими, що бродять вулицями. Багато хто просто викидають тварин на вулицю. Юлія Норовкова, Тамас Горозія. Новини. Третій відкритий фестиваль короткометражного кіно стартував у Черкасах вчора ввечері. Упродовж 4 днів на кіношоті представлять близько 25 стрічок з української, міжнародної ігрової та анімаційної програм. На показі перших короткометражок у кінотеатрі «Україна» побували і наші кореспонденти. «Чапля» – перша короткометражка, яку показали глядачам. Стрічка входить до альманаху «Українська нова хвиля». До Черкас його привезла дистриб'юторка Національного центру «Довженка» і по сумісництву член журі фестивалю Альона Пензій. «Ми кожного року підбираємо кращі короткометражні фільми і виходить він таким одним альманахом. Він об'єднаний певною темою, кожного року різною. Цього року це тема втечі. І це різні вираження цієї втечі, втечі від себе, від яких там соціальних обмежень, втеча у світ фантазій. У межах фестивалю відбудеться показ 9 фільмів з української програми, 7 із міжнародної ігрової та 10 анімаційної. Серед них є конкурсна робота «Черкащанки», яка зараз знаходиться, працює в Києві. Це Ольга Стуга, вона обіцяла проїхати якраз на її фільм. Він називається «Урок риболовлі». І нещодавно, в неділю, він отримав нагороду на Львівському кінофестивалі «Бізарт» як кращий фільм український. Черкасець Денис Іванов вперше на кіношоті. Чоловіку подобається творчість Квентіна Тарантіно. Сюди прийшов порівняти його роботи із сучасними українськими режисерами. Хотілося б подивитися, в принципі, цей масив короткометражок для того, щоб собі скласти уявлення, що воно таке є, тому що до цього з цією темою не стикався. А серед заходів фестивалю мене, в принципі, найбільше цікавлять майстер-класи від Тернопільської кіношколи. Завершиться фестиваль 19 серпня у долині Троянд показом 100 фільмів за 100 хвилин. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини. На цьому у мене все. Більше дивіться вже о 19:00.